Після сутичок у секторі Гази своїх послів зі США та Ізраїлю відкликала Туреччина. За словами президента країни Реджепа Таїпа Ердогана, з дипломатами проведуть консультації. Турецький лідер оголосив триденну жалобу за загиблими, а також скликав надзвичайний саміт Організації ісламського співробітництва. Вчорашні сутички у секторі Гази стали наймасштабнішими за останні 4 роки.